20 лютого під час Революції Гідності на Майдані в Києві від рук снайпера загинув рівнянин Олександр Храпаченко. Рівно через 8 місяців на будинку, де він проживав, урочисто відкрили меморіальну дошку. Незважаючи на дрібний осінній дощ, на відкриття зійшлися всі ті, хто близько знав Олександра. Передусім ті, хто був поруч з ним в останні хвилини життя. Сашко якраз загинув між Євгенієм і мною. Тобто снайпер влучив в нього. Тобто так стало, що ми навіть в момент смерті до останнього були поряд з ним. Саша був в сотні нас найбільш сильніша особистість. Дякую Богу за те, що я зустрів таку людину в своєму житті. Прийшли згадати Олександра Храпаченка добрим словом і однокурсники. Так Анастасія Бондар зауважила, що Сашко підтримав її у найважчу хвилину життя, коли померла її мама. Саме він знайшов ті слова, які дали їй силу жити далі. Саме він мені відкрив шлях в майбутнє і показав, що не треба опускати руки, незважаючи на те, є близькі поряд, немає близьких поряд, якби треба своїми вчинками робити все так, щоб вони тобою гордились. Саме Анастасія стала ініціатором встановлення пам'ятної дошки і доклала чимало зусиль для збору коштів та оформлення документів. І ось цю дошку урочисто відкрили. Мама Олександра Храпаченка каже, його друзі увесь цей час були поряд, підтримували й допомагали перенести біль від утрати сина. Я знаю, що я така не одна. Нас зараз таких багато. І на нас зараз мають всі рівнятися, дивитись. Ми не маємо права не опускати ні голову, ні руки. Галина Баранчук, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».